Сьогодні в ефірі Полтавські телевізійні новини. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. У Кременчуцькій гімназії номер 6 призупинили навчання на тиждень. Плюс 18. У Полтаві побільшало патрульних поліцейських. 100 контейнерів для збору батарейок встановлять в області. Про це та інше дивіться далі. На один тиждень призупинили навчання у Кременчуцькій гімназії номер 6. 15 учнів начального закладу підозрюють отруєння. Із них 5 дітей перебувають на стаціонарному лікуванні. Про це розповів керівник управління охорони здоров'я Кременчуцької міської ради Дмитро Петращук. Нагадаю, у п'ятницю 60% учнів гімназії не з'явилися на уроки. За словами санітарного лікаря Держспоживслужби Надії Резнікової, проводять лабораторні дослідження, щоб встановити шлях передачі захворювання. Розгляд документації, яка була присутня на харчоблоці на той момент, виявлені деякі недоліки. Ну, треба відмітити, що на час перевірки харчі або сирйо, з якого виготовляли страви, які могли б призвести до виникнення вказаного захворювання, вже були відсутні. Не маючи на руках ніяких результатів лабораторних досліджень, ми не знаємо на даний час, чи не є причиною вода, чи не є причиною харчі, чи не є причиною захворювання, наприклад, якесь обладнання харчоблоку, чи не є причиною, можливе, насильство або хвороба когось з працівників харчоблоку. Тому ми зараз, ну, за нашим мнінням, не можемо гарантувати, що діти, які вийдуть в понеділок на навчальний процес, знову не будуть десь повторно заражатись, поки не встановлені чітко причини. У Полтаві нові патрульні склали присягу. До лав поліції приєдналося 18 новобранців. Серед них 11 чоловіків та 7 жінок. Більше у наступному сюжеті від моїх колег. Товариш начальник управління. Особовий склад управління патрульної поліції в Полтавській області з нагоди складання присяги на вірність українському народові вишуковано. Ігор Дрібний склав присягу та став патрульним. Переконаний, складнощі у роботі виникатимуть, але з ними впорається. У мене товариш вже працює з самого початку, розповідав про це. Мені дуже це, ну, сподобалося. І я вирішив, побачив, що йде набір до патрульної поліції, вирішив спробувати себе. І так воно все пішло. Марина Феч теж склала присягу. Каже, ця професія для неї особлива. Вступила до лав поліції для того, щоб бути активним учасником в зміні нашої держави. А в навчанні складнощів не було. Для себе особисто кар'єрного зростання бажаю, а для людей – правопорядку. Еміна Сулейманова прийшла підтримати сестру Олену, яка стежитиме за правопорядком у Полтаві. Вона старалася, вона кожного дня вчила все, і вона дуже сильно хотіла. І я дуже щаслива, що вона добилася того, що вона хотіла. Старший лейтенант поліції Павло Пипенко каже, новобранцям потрібно бути психологами у своїй роботі. Їм доведеться спілкуватися з людьми, які перебувають у стресових ситуаціях. Для новоприбулих це, скоріше за все, буде психологічна адаптація, оскільки це абсолютно нова для них сфера діяльності, абсолютно нова сфера життя, оскільки до цього вони всі були людьми з цивільними професіями, тобто займалися десь цивільними видами діяльності, і жодним чином вони не мали жодного відношення до роботи поліцейського. Це, перш за все, зміна специфіки роботи, зміна обстановки, зміна колективу, зміна клімату. В Україні патрульна поліція запрацювала у 2015 році. На Полтавщині несуть службу понад 400 патрульних. Лідія Риченко, Дмитро Панченко, Полтавські телевізійні новини. У Кременчуці вшанували пам'ять Героя Небесної Сотні Ігоря Сердюка. У свято в Миколаївському соборі відправили панахиду. Нагадаю, один із воїнів Небесної Сотні, кременчужанин Ігор Сердюк, загинув 18 лютого 2014 року на Майдані. Ігор почав їздити до Києва. З перших днів Євромайдану був прапороносцем 9-ї сотні самооборони. Під час побудови барикад неподалік Маріїнського парку Ігоря вбили пострілом в обличчя. У 2014 році Сердюку посмертно присвоїли звання Героя України. У 16-му році на честь Ігоря Сердюка у Кременчуці перейменувало вулицю Жовтневу.
Впродовж минулих вихідних на Полтавщині сталося 6 пожеж. 18 лютого у місті Гадяч у власному будинку у вогні загинув чоловік. Причину загорання встановлюють. Про це розповів речник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Полтавській області Віталій Шкаревський. Вогнем там взагалі було знищено до вікна, внутрішнє оздоблення стін на площі 65 метрів квадратних, там домашнє меню та речі. І діло господаря направлено на судову експертизу. Врятовано було рятувальниками два житлових будинки, які знаходилися ще по сусідству. І в зв'язку з сильним задимленням на даній пожежі рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання. 100 контейнерів для збору батарейок з'являться на Полтавщині. Ініціатор встановлення – полтавець Сергій Антоненко, виконавець проєкту комунальне підприємство КТП 1628. Інструмент реалізації – міський конкурс «Бюджет участі». Чому потрібно збирати та утилізовувати небезпечні відходи, дізнавалася моя колега Валерія Рибалка. Ось така одна батарейка може забруднити важкими металами 400 літрів води або 20 квадратних метрів землі. 200 тонн батарейок за 4 роки зібрали українські волонтери. Найчастіше небезпечні відходи залишаються у них на зберіганні. Сергій збирає батарейки 3 роки, його результат – 7 тонн. Зберігає їх в приватному гаражі. Частину він вивозить на єдиний спеціалізований склад до Дніпра. Минулий рік, згідно статистики, в Україну було завезено 3250 тонн батарейок. І приблизно така ж сама кількість завозується контрабандою. З кожним роком ми все більше і більше споживаємо товарів і все більше у нас утворюється відходів. За кордоном у вартість батарейок закладається утилізаційний збір. В Україні – ні. У нас немає заводів та сертифікованої технології переробки батарейок. Це нерентабельно, каже еколог Ольга Макеєва. Чому так дорого? Процес спалення батарейок іде, от починаючи від дороговартісного транспортування, да, дотранспортували ми там декілька тонн цих небезпечних відходів безпосередньо з батарейками. Батарейки є різної вольтажа, різного складу, різного розміру. Це все робиться, скажімо так, ручна робота, тобто розділяються батарейки вручну, тому що процес і температура згорання у кожного елемента різна. Для переробки батарейок українським виробникам необхідно закладати в їхню вартість відсоток на утилізацію. І щоб якось залучити в цей процес міську владу, мною був поданий 2 роки тому проєкт спеціальний на конкурс бюджету участі. Цей проєкт підтримали громадяни Полтави, і згідно цьому проєкту вже закуплено 100 штук контейнерів. Закупило його комунальне підприємство КТП 1628 як виконавець проєкту. І 100 штук контейнерів в цьому місяці до кінця лютого повинні бути встановлені в школах Полтави. Інтерактивна карта з місцями розташування баків буде розміщена на офіційному сайті комунального підприємства КТП 1628. Валерія Рибалка, Олексій Липоватий, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини. І до інших подій з народними гуляннями, піснями та безкоштовними млинцями. Полтавці проведжали зиму та зустрічали весну. В обласному центрі на Масляну спекли та роздали більше 2000 млинців. Влаштували театралізовану виставу біля театру Гоголя. За народну традицію закликали масляницю та проганяли зиму. Вперше на театральній площі встановили фотозону сіна. Проведжали зиму містяни з родинами та друзями. Будемо весело зустрічати красною, красною. Настрій нас веселий, гарна погода, гарна. Внучка наша виграла якісь призи, малювала блин, малювала пташечку розмальовки. Дуже смачно все, дуже радісно. Пекли, нажарили з м'ясом, з сиром і дуже багато. Вона дуже хороші блини. Ну, вона в мене дуже стіснітельна. А взагалі праздник хороший. Блінчики дали нам. Спасибо їм за це.
Це вся інформація на цю годину. Більше на нашому сайті Ltava.pultava.ua, а також у наступному випуску новин. А тепер до новин про погоду. Сьогодні вночі та завтра день за прогнозами полтавських синоптиків очікують мінливу хмарність та невеликий сніг. Температура повітря по області від 0 до -3. В Полтаві очікується від -1 до -4. До зустрічі!